Зрення до бюджетів всіх рівнів області в минулому році склали 69 мільярдів 324 мільйони гривень. Це на 9% більше, ніж в 2021 році, і є наслідком збільшення надходжень податку на доходи фізичних осіб із грошового забезпечення, грошових винагород, одержаних військовослужбовцями та рентної плати за користування надрами. Надходження податків і зборів до місцевих бюджетів області без врахування міжбюджетних трансфертів склали 19 мільярдів 212 мільйонів гривень з приростом більше ніж 2,5 мільярда гривень або 15%. Планові показники доходів місцевих бюджетів за 2022 рік без врахування міжбюджетних трансфертів виконано майже на 107%, в тому числі по загальному фонду на 106%. Загальний обсяг надходжень до загального фонду бюджету області з урахуванням міжбюджетних трансфертів з державного бюджету склали 22 мільярди 630 мільйонів гривень. Приріст склав більше, ніж 2 мільярди 295 мільйонів, і відповідно в відсотковому значенні це 11%. Власні ресурси зросли на 2 мільярди 795 мільйонів і на 18%. Збільшилися надходження до загального фонду бюджетів територіальних громад в 43 громадах, 3 районах та обласному бюджету. Найбільший приріст доходів бюджету в Мачухівській, Пришипській, Великосорочинській, Новоселівській, Миргородській, Лохвицькій територіальних громадах. Не виконано найбільше доходну частину бюджетів в Заводській міській громаді, Ромоданівській, Оболонській, Семенівській та Опішнянській сільських громадах. Податковий борг підприємств, платників податків до місцевих бюджетів на 1 січня 2023 року склав 768 мільйонів гривень.